Близько 2,5 місяців все частіше стали оновлювати соціологічні опитування щодо прихильності виборців до кандидатів. Так, за останніми показниками, чинна віцепрезидентка має суттєві позитивні показники в хитких штатах. Натомість Трамп звинувачує опонентку у плагіаті. Що відбувається на полях передвиборчих перегонів, детальніше дивіться у наступному матеріалі. Віцепрезидентка США Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа у 3 ключових штатах, саме в тих, які можуть стати вирішальними на президентських виборах. Такі результати показало нове опитання, замовлене The New York Times. Так, Гарріс випереджає Трампа на 4% пункти у Вісконсині, Пенсільванії та Мічигані. У всіх 3 штатах голоси виборців розділені однаково: 50% за Гарріс, 46% за Трампа. Демократи зараз мають помітно сильнішу позицію в цих 3 хитких штатах, які протягом тривалого часу були ключовими для перемог або поразок партії. Однак результати показують вразливі місця Гарріс. Виборці віддають перевагу Трампу, коли йдеться про те, кому вони довіряють економіку та імміграцію. А це питання, які залишаються центральними у президентських перегонах. Іноді складно зрозуміти, чому результати опитувань змінюються з тиждень на тиждень або з місяця на місяць. У сучасній поляризованій політиці навіть важко зрозуміти, чому виборці змінюють свої уподобання. Аналітики вважають, що у цьому випадку все просто. Участь пані Гарріс у перегонах кардинально змінила основи цих виборів. Досі основною динамікою перегонів керувала непопулярність пана Байдена. Це завадило демократам застосувати свою звичну стратегію проти пана Трампа та його союзників з кампанії «Зробимо Америку знову великою», яка полягала в тому, щоб перетворити вибори на референдум щодо пана Трампа, висунувши загальноприйнятного кандидата. Мільйони виборців опинилися перед болісним вибором між 2 кандидатами, які їм не подобалися. Все більше американцям до вподоби політика Гарріс в управлінні економікою США. Про це свідчать результати проведеного опитування. Камалу Гарріс в цьому питанні підтримало більше людей, ніж Дональда Трампа. Хоч розбіжність і невелика – 41 проти 42, але це на 7 пунктів більше, ніж у Байдена до того, як він зійшов з перегонів. Той факт, що виборці більш позитивно ставилися до Гарріс, ніж до Байдена, говорить як про те, наскільки погано жив Байден, так і про те, наскільки добре живе Гарріс. Попри високі показники зростання та зайнятості в Сполучених Штатах Америки, Байден намагався переконати виборців, що його економічна політика приносить їм користь. Тенденція, яка збереглася після його виходу з президентської кампанії. Дебати є важливим елементом виборчої кампанії. Вони дають можливість кандидатам продемонструвати свої позиції та навички перед виборами. Успішний виступ на дебатах може 5 вересня. На що Гарріс відповіла, що буде рада вести розмову про додаткові дебати після 10 вересня. Ну куди ж і без звинувачень. Дональд Трамп закидає Гарріс крадіжку своєї ідеї щодо податків. Кандидатка в президенти Камала Гарріс про це заявила вихідними під час мітингу в Лас-Вегасі. Своє обурення Трамп опублікував у власній соціальній мережі Truth Social. Камала Гарріс, чий період медового місяця закінчується і яка починає отримувати удари в опитуваннях, тільки що скопіювала мою політику «ні податкам на чайові». Різниця в тому, що вона цього не зробить. Вона тільки хоче цього для політичних цілей. Камала Гарріс не робить цього. Пам'ятаєте, як я завжди підходив до преси під вертольотом або під крилом літака і розмовляв з ними? Мені це подобалося, бо якщо мені не подобалося питання, я міг сказати, що не чую через вертоліт. Але вони роблять багато версій, і ніхто раніше такого не робив. Знаєте, це було так. І всі копіюють мене. Тепер вона підходить, відповідає на півпитання і йде. Вибори у США у 2024 році можуть бути дуже конкурентними та насиченими подіями. І все буде точитися навколо конкуренції між кандидатами, виборчою стратегією, електоратною базою та медійною підтримкою. Чіткої переваги одного з кандидатів може не бути аж до самого виборчого дня. Микита Доброславський спеціально для Апостроф ТВ.